2020 рік для нашого колективу приніс двоякі відчуття, були здобутки, відповідно були і неудачі. Надіюсь, що рік, який прийде 2021, буде для нас більше щасливим, більш принесе позитиву, чим негативу. Хоча з другого боку, рік, який уходить на сьогоднішній день, слава Богу. Ми всі живі, це основне, всі здорові. У наступному році бажаю всім здоров'я, Божого благословення, друзів, таких, які вас ніколи не підведуть. Діду Морозу побажаю, щоб він свої торбини сипнув над дитячим будинком тільки мир, любов, злагоду. З наступаючим Новим роком! З вами! Добрий день, шановні друзі! Слухайте, ніби у чарівному сні клубі сьогодні сяють вогні. Музика тут вже лунає і сміх. Свято новорічне сьогодні для всіх. Рік новий зустрічаємо разом, один з одним, дружнім колі. Дитбудинок – це великий дім, і сьогодні радість дні. За вікном зима, час найкоротших днів і найдовших ночей. Але ми всі любимо зиму, бо саме взимку до нас приходить новий рік. А разом із ним радісний настрій, щастя, змін, надій. Саме на новорічні свята відбуваються незабутні зустрічі, справджуються заповітні бажання, стаються дива. Цікаво, які дива приготував для нас цього року головний чарівник Дід Мороз? Які дарунки готує Дід Мороз – невідомо. У новорічну ніч зорі світять ясніше. У новорічну ніч, здається, все дивнішим. Хай всіх присутніх поєднає свято і радості дарує всім багато. А наш жартівливий гороскоп на 21 рік допоможе вам хоч трохи бути готовими до курйозних ситуацій. Овен, як бульдозер при, від життя він це бере. До мети йде на пролом, тільки встілим кожухом. А то існує небезпека, що обстрижуть, як овечку. У тільця є дві любові, смачна їжа і достаток. Цілий рік думки у нього, як примножити свій статок. Близнюки живуть завзято, не слухають мама, маму і тата. Так і прагнуть кавалери скочити якусь аферу. Раки – специфічні знаки, люблять скаржитись, стогнати. Та якщо це вам потрібно, можуть і пораду дати. Лев – самовпевнений знак, керувати ним ніяк. Хто це спробує зробити, може бути навіть бити. Діви – романтичні і сумні, шанують чистоту і день при дні. В цьому образі печальні, дуже індивідуальні. Для Терезів рік вола – пропонує звільнитись від набридливої роботи і десь у боковелі відпочити, а потім за усе це заплатити. У скорпіона хватка є залізна, і рішення його безкомпромісні. Здатен він мільйони заробити, головне нікому не вжалити. У рік вола для стрільця відкривається сенс життя –
він позбавиться великої проблеми і допомагатиме нужденним. Козероги гострять роги до найвищої гори. Головне, щоб по дорозі темний ліс не забрели. Водолії завжди знають, що у світі трапляється, та часто не помічають, що під носом сталося. Риби плавають глибоко, їм на все начхати, та якщо їх розірвати, краще не чіпати. Спливають останні дні старого року, і хочеться вірити, що рік новий буде кращим, веселішим, здоровішим. Грудневі дні спливають швидко, вже рік старий кудись іде, нехай прощаючись із нами всі наші біди поведе. А що, додати вам гарного настрою, даруємо вам пісню «Новий рік». Низько зникне осінь, закружляє білий сніг. Гостинна зима запросить святкувати новий рік. Білий-білий снігом землю замило, що усі на світі радісно було. Біла-біла-біла сталася земля, що були щасливі разом ти і я. Тишко-низько всі сніжинки посідають на поріг. І засає нас ялинка, прийде свято новий рік. Били-били снігом землю замило, що усі на світі радісно було. Біла-біла-біла сталася земля, що були щасливі разом ти і я. Оплески в залі! Тишко-низько прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим-білим снігом землю замило, що усі на світі радісно було. Біла-біла-біла сталася земля, що були щасливі разом ти і я. Білим-білим снігом землю замило, що усі на світі радісно було. Біла-біла-біла сталася земля, що були щасливі разом ти і я. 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 Казку в гості кличуть люди, так ведеться спокон вік. День, який почнеться з чуда, буде гарним цілий рік. Спіймати б рибку золоту, якраз на новий рік, щоб вона щастя принесла на цілий довгий вік. Скриплять сніги, дзвенять люди, зима неначе казка, від долі подарунків жди, як буде її ласка. Мені здається, що на нашому святі чогось не вистачає. Не хвилюйся, коли не вистачає, завжди можна подзвонити та замовити. Чого тобі не вистачає? Та може новорічної пісні? Та будь ласка, дарує нам новорічну пісню Роман. Пісня – це новий рік. За вікном лунають кроки, білий сніг кружляв дворі. Новий рік дарує казку і дорослим дітворі. Подивися, як красиво, небі вогники горять. Коли всі чекають дива, коли всі чекають свят. Коли всі чекають свят. Це новий рік, сніг стукає в двері, це новий рік, друзі, звати все. Це новий рік у кожну хату, снігом щастя намете. Це новий рік, за
світилася линка. Це новий рік, карамелі, торбинка. Це новий рік, у подарунок до серця все, що приведе. Це новий рік, це новий рік. Поспішаючи на свято, з янголятко на плечі, новий рік у кожну хату, світить місяця вночі. Час вишити сам бажання, дзвоник весело дзвенить. Серпатино дні казкові, закружлялася ще мить, закружлялася ще мить. Це новий рік, сніг стукає двері, це новий рік, друзі, жарти веселі. Це новий рік, у кожну хату снігом щастя намете. Це новий рік, засвітилася линь. Це новий рік, карамелі, торбинка. Це новий рік, у подарунок до серця серця приведе. Це новий рік, це новий рік. Це новий рік, у подарунок до серця серця приведе. Це новий рік, це новий рік, це новий рік, це новий рік, це новий рік. А я знаю рецепт щасливого нового року. То поділися з нами. Добре, слухайте уважно. Перед настанням нового року беремо 12 місяців старого року. Добре очищаємо їх від заздрості, ненависті, розпачу, жадібності, впертості, егоїзму і байдужості. Кожен місяць розрізаємо на 3 рівні частини. При цьому уважно дотримуємось пропорції, щоб кожен день був заповнений роботою не більше, ніж на третину. А 2 інші третини були зафаршировані радістю, гумором і улюбленими справами. Я б додала 3 повні ложки з верхом оптимізму, велику жменю віри, ложечку терпіння, кілька зерен терпимості і, нарешті, жменьку ввічливості та порядності. Отриману суміш заливаємо любов'ю і посипаємо зверху пелюстками квітів, доброти й уваги. Подавати під гарніром із теплих слів і щирих посмішок, що зігрівають серце і душу. Смачного! А ми приправимо цей рецепт піснею «Ніч новорічна». Різдвяні, запальні зорі, і серце чекає тепла. Залишимо тут, запалимо горе, ніч новорічна прийшла. Ніч новорічну, все незвично, ніч новорічну, ніч добра. Ніч новорічну, пісня кличе, всі, хто зі мною, ти з ким я. Віра і правда. Кохані,
весна прийшла. Ніч новорічну, все незвично, ніч новорічну, ніч добра. Ніч новорічну пісня кличе, всі, хто зі мною, ти з ким я. Ніч новорічну, все незвично, ніч новорічну, ніч добра. Ніч новорічну пісня кличе, всі, хто зі мною, ти з ким я. Ніч добра, ніч новорічну пісня кличе, всі, хто зі мною, ти з ким я. Ніч новорічну, все незвично, ніч новорічну, ніч добра. Ніч новорічну пісня кличе, всі, хто зі мною, ти з ким я. Для більшості людей зустріч Нового року – найулюбленіше свято. Новий рік називають чарівним, загадковим, дивовижним, неповторним, жаданим. Люди чекають новорічних чудес, світлих та добрих казок нового щастя. Хтось загадує бажання і палко вірить, що вони збудуться в новому році. А хтось щиро вірить, що рік новий принесе із собою душевне тепло та доброту, гармонію та лад у кожен дін, у кожну сім'ю. Існує звичай на Новий рік загадувати бажання і кажуть, що воно має здійснитися. А якщо мріяти дуже-дуже сильно і дуже-дуже чогось хотіти, та ще й не одному, а всім гуртом? Бажання маємо золоте, якраз на Новий рік. Нехай він мир нам принесе на цілий довгий вік. Аби здорові всі були, немов вода у студні, ясними зорями цвіли звичайні сірі будні. Струнка ялинка в залі красується і сяє, і музика гучна лунає в мікрофон. Запрошуємо всіх, хто є на святі, посміхаючись до танцю. Звуками, а значить, наше свято настає.
небесного човна Дід Мороз Снігуркою іде, і дива усюди творить. Все він знає, все уміє, тільки хтось про щось помріє, мрію здійснить у ту ж мить. Ну що ж, надіємо, що Дід Мороз прийде до нас, можливо, він десь у дорозі. Хоча справ багато, пора виходити на роботу, іти вітати новим роком, дарувати подарунки, як завжди. В цьому світі крокує новий рік, і кожного разу Верховна Рада стародавнього скликання роздає завдання. Куди йти в цьому році? Дідусю, яке завдання ти отримав у цьому році? У цьому році мені дали непросте завдання привітати. Я забув, куди я повинен іти. І куди Верховна Рада стародавнього скликання направила тебе на свято? Ой, забув. Я не знаю, куди йти, де поділась Снігуронька. Нового року без Снігуроньки не може бути. Це просто жах. Сам знаю, що жах. Треба щось робити. Дідусю, спокій і тільки спокій. Мій життєвий досвід мені підказує, що якщо щось втратиш, то треба шукати. Ну, ви голова, точно давайте збиратися в дорогу. І куди ми підемо з тобою? Підемо і знайдемо Снігуроньку. Дідусю, а ти знаєш, який бік треба йти? Забув. Пам'ятай, що місце екотичне, недалеке. Назва така тепла й тепла, майже рівня. Якщо тепле та екзотичне, то це, напевно, Африка. Яка Африка? Африка далеко. Я думаю, що недалеко. Тепле, сусіднє місце – це Угорщина. Може бути. Ходімо, подивимось. Але спочатку запрошуємо на сцену корінного угорця Горбата Іштвана. Ангел леет хозато, пасторов, пасторов, хоть Бетлехем бешиет вемембе, лашатом, лашатом, аз Истен фия, кима született, Ясорбан, Ясорбан, Ясорбан фекszik, Barmoköz nyugszik, Szent fia, Jézuska. Kis karácsony, nagy karácsony, kisüt-e már a kalácsom, ha kisüt már ide véle, hadd egyen meg melegítve. Хочете, щоб до вас Дід Мороз і Снігуркою швидше прийшли, то вам треба ще заспівати, затанцювати. Допоможемо Діду Морозу і Снігурці знайти дорогу до дитячого будинку. Так! А для цього нам треба затанцювати. Для вас танець «Зимова казка». Зустрічаємо танцювати. Люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз, легенько посипає нас. Фіт білосніжної краси, стає казкована в круги, всі разом кричимо ура, ура, до нас прийшла зима.
щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільш люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках. Кричимо ура, ура, до нас прийшла зима. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарую щось тобі? Ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде Коляда. Я підозрюю, що наша Снігурочка подорожує по Іспанії, тому що там тепло, весело, гарні сеньори, сеньорити, а танці у них які! А саме головне у них тореодори. А ви знаєте, хто вони такі? Знаю. Ото хлопці із членоврянду нервозять бика. Ви такое виділи? Ану кажіть, не виділи сте? Ні. Ова. А танцювати хлопці вміють? Ей, ще як файно, ви хочете видіти? Включайте музику та буде меникати. І ви знаєте, буде дуже-дуже файно. Зараз буде Деспасіто. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya, ya me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún. Прийшов на новорічне свято у дітдом. Айбо класно танцює, правда? Так. Да. Молодець. Чекайте, молодо, 8 березня вже неме, буде свадьба у Севлюші. На 8 березня поникаємо, може його і вже неме. Десь музика звучить. Що це за музика? Що за танці? Що за пісня? Може дід Мороз іде? Ні, все щось не похоже. А я знаю,
І все ардівські циганчата ся дуже радують, бо у них уже був Дід Мороз. Через Вілуцьку таможню перейшов, уже на вулиці Ардовецькій. Зараз буде у нас, а ви знаєте, а циганчата окушні уже у нас у залі. Хочуть для вас затанцювати. Очарован я походкой, грациозной и тонкой, не свожу с тебя я глаз. Для меня ты находка, очень нежная и кротка, мне коснуться бы хотя бы раз. Выше звездопада, ты дороже коротовых алмазного дождя. За волшебный горизонт. Так хочу, чтоб продлился, быстро он не испарился, наш тобою сладкий сон. Выше не звездопада, ты дороже карата. Діда Мороза, і тоді, можливо, він скоріше до нас прийде. А для того, щоб Дід Мороз і Снігуронька до нас завітали, нам потрібно разом, що зробити? Покликати їх. Давайте ми три разом зараз це зробимо. Всі разом. Діду Морозе, Снігуронько. Ще раз. Діду Морозе, Снігуронько. Ну, ще раз. Діду Морозе, Снігуронько, прийдіть до нас. Снігуронька почула нашу пісню
наші танці, правда? І прийшла до нас у гості. Привітаємо ще раз її оплесками. Але свято не буде справжнє, якщо не буде Діда Мороза. Нам з вами, давайте, треба покликати його піснею, заспівати для нього. Хлопці, заспіваємо? Сніга багато в лісі намело, свічакує новорічна ніч. Щоб у нас на святі радісно було, дідуся Мороза ти поклич. Лагідно просимо, ялиночко світи. Так у нас на святі вогники горять, і ти зможеш не знайти. Лагідно просимо, ти ялиночко світи. Їду морози, ти у лісі не барись. Лагідно просимо, ти ялиночко світи. Шановна громада, і ти, внучко, я так довго тебе шукав, що забув, куди повинен іти на свято. Та коли почув пісню, зразу згадав, що ми повинні привітати діток у дитбудинку у місті Виноградові. Дідусю, коли ти знав, що тобі потрібно йти в дитбудинок, і чому ти затримався? Малоня цигани задержали у Ордові, треба встиг. А вони уже на святі вспіли і потанцювати. Ну нічого, ми продовжуємо наше свято. Та коли ми вже в залі і Дід Мороз, і Снігуронька, нам треба що робити? Свята і веселитися, правда? Да. Дуже файна Єлиночка у вас, так і хочеться піти у хоровод. Наші діти залюбки підуть у хоровод. Я
відпочивають, а взимку дітей катають. Сани! Мога Рівген, будь ласка. Від морози, давай я буду. Росте вона зимою донизу головою. Між берегів текла-текла, мороз міцнів, під скло лягла. Так, Міша Капур. Міша Капур. Молодець. Так, далі. Біла як сорочка, пухнаста як квочка. Крила немає, а гарно літає. Сніжинка. Так, кола сам. Оркош Олександр. О! Яка вода у воді плаває? Взимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Так, Ящик Олександр. Молодці наші артисти, молодці, правда? Оплески. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі стіни. Так, чем? Михайло, хто це? Правда? Я. Хатка біга, це? Сусіка? Рукавичка. Рукавичка. Все, молодець. Рік новий, казковий час. Хай здивує щастя вас. Мир усім і всім кохання. Тож приймайте привітання. Будьте добрі та здорові, поважаємо любові. Світлі радощів багато, щоб життя було як свято. З Новим роком, люди милі, в новім щасті, в новій силі. Радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб в здоров'ї, в мирі, в злагоді, в любові відтепер ішов ваш час. Мир хай буде в країні, щастя в кожній домі, на донім замку всі наші кордони. Хай життя в країні стане і стабільним, і заможним, щоб життя нам Богом дане міг прожити достойно кожний. Незабаром новий рік переступить наш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серцем забажає. Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядою хай завітає, щастям безмежним вас благословляє. Мрія світла і висока, щоб зіснилися усіх. А тепер з новим вас роком і побачимось наступний рік. У новорічну ніч чудову забудьте все лихе і зле. І посміхніться знову і знову, і все погане хай мине. Даруйте всім тепло і ласку, і весело хай буде вам. Любіть усіх, як діти, казку, і насолоджуйтесь життям. І з Новим роком всіх вітання. І з новим щастям ми вітаємо вас, а вам даруєм дискотеку на прощання. Радійте з нами, буде все гаразд. З Новим роком, з новим щастям! Можемо виконувати рух, хто бажає, танцює. Місяць уночі гуляє, небі зорі розкидає, світлом вся земля палає. Кожну хату свято йде, мільйонів по коліна, Крим нашу Україну загородить. Ми з Новим роком всіх вітати.
ти веселись, сім'я моя. Будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, веселись, сім'я моя. А ну всі-всі-всі, з Новим роком Україно, наша пісня гарно вине, заливає куртовина, відкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, веселись, сім'я моя. Здорові. Далі нам рушати час. Через рік обов'язково в гості прийдемо до вас. А ви свято зустрічайте і наступного чекайте. Всі разом! З Новим роком! З новим щастям!